У Луцьку місцеві мешканці звернулися до влади міста із вимогою ліквідувати департамент муніципальної варти. Відповідну петицію розмістив на сайті єдиної системи місцевих петицій Валентин Мамосюк. Окрім ліквідації Мунварти, чоловік вимагає і розслідування діяльності департаменту та його очільниці за весь період існування муніципальної варти. Зважаючи на скандальну протиправну діяльність структури департаменту та численні скарги громадян, доцільно ліквідувати дану організацію – як не потрібно лучанам, йдеться у тексті петиції. Зауважимо, аби її розглянули у міськраді, вона має зібрати щонайменше 300 підписів протягом 14 днів.